Вітаю вас це програма діалоги. І сьогодні ми у гостях у священнослужителя і блогера пана Тараса. Доброго дня! Дуже доброго дня, дивіться, ми представили вас як священнослужитель і блогер. Я думаю, для більшості наших глядачів це новина, що таке взагалі на Закарпатті є. Чи ви не ображаєтеся, коли так кажуть? Чи для вас це навпаки приємно? Цікаво, що перший раз, коли мені говорили блогер, то Якось мене це слово дратувало. Я не, знаю, я не можу пояснити, чому, чи може якийсь стереотип має або що. Але нині вже звикся, вже звикся так, що хай буде. Не таке погане слово, більш-менш не матюк, то хай буде. Давайте розкажемо нашим глядачам, чому власне вас почали називати блогером. Трошки я розповім. Ви створили свій акаунт в мережі YouTube, і власне там у вас вже більше п'яти тисяч підписників. Чому вирішили створити свій канал і про що розповідаєте там? Ну, насамперед, тому що люблю дуже говорити, а як люблю говорити, та і, і завжди є кому слухати. Ну і це сталося у, у період карантину Не, у квітні, то всі сиділи вдома. За місяць чи за два передивилися всі фільми і серіали, які, які це можна передивити, переіграли всі ігрушки і кажуть, що слухай, Тарас, щось давай кажи, щось говоримо, щось розмовляємо, бо нема що слухати і дивитися. Ну, то спробували. і досі вийшло непогано у такому форматі, насамперед. Коротких відео щоденних на пару хвилин, то на, на дві години слухати не знаю, чи будете. А коли побачите, що три хвилини, то що там може, послухаю, а раптом пройде і десь є щось цікаве, то так і виходить. То, тому, тому була така ідея, і вроді непогано йде. Це відео, здебільшого, такі трошки як розважальні. Вони дуже легко сприймаються, вони якось на простій мові, скажімо так. І перше своє відео, коли ви виклали, і на яку тематику воно було? Ну, Перше було це пробне, це було ну, воно було довге. Воно було довге, Про Пасха, Пасха скасовується. Ні? Такі Назва ми така цікава. Так, так, бо ну, власне, там були ці всі шуми, ні? бо як це так, карантин, закриваємо церкви там. Ну, і я сказав, давайте скасуємо Пасху, не, якби, ну, спробував трошки, так, у такій формі подати, не, що, а, а все ж таки а що а ми святкуємо? Не? І по суті, якщо ти не святкуєш правильно, то ти і ніколи не святкуєш нормально, бо Пасха це не, це не є лише кошик із його містом, але щось трошечки глибше. Ну, і, і успіх був досить цікавий. Там, здається, що 58 тисяч набрало переглядів, то мене це здивувало, і тоді ми вирішили, що давай будемо щось робити більш стабільне. Систематично і, і, і цікаво. І виходить, здається. Угу. Назва каналу. Ходімо. Чому така назва? Ну, я дуже люблю динаміку, не? я дуже люблю таке динамічне, страш, страшно люблю ходити. Не? То, то по-перше, а по-друге, ми маємо ідею заснувати хостел тут у нас у підвальному приміщенні. І також і вже давно думали, яка назва буде хостелу. То і, і собі думали, ходімо, бо, бо це такий і, і заклик, і дуже багато разів у Біблії є такий заклик, що ходімо. Давай, що сидимо, що сидимо, вставай, пішли ні? І, і, і рухатися. То, то така, то така назва. І плюс там є така гра слів, ні? бо є хо, дім, то тобто, дуже люблю тематику домашню, тематику рутини, uh -huh. і, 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 і о, як еврика, як здивування, і uh -huh. прошу дуже. Хто вас підтримує у цьому всьому? Я знаю, що у вас є троє дітей, є дружина. Як вони до цього ставляться? І взагалі, коли ви ем, розказали таку свою задумку, таку ідею, чи вони підтримали, чи для них це було здивуванням, можливо, сказали, Та, навіщо тобі це? Та навпаки, то дружина каже, давай щось робити, а то сидимо на карантині, нудно, ногами махаємо. Ні? Не можна навіть було на вулицю, досить строго цим. вже, вже пільнували, аби бути вдома. Таке, давай щось робити, навпаки. І, і дуже мені допомагає, Вона вона дуже файно вміє з боку це подивити, і, і, і такий перший мій основний критик, якщо треба щось до відео, і, і це відео, яке ми знімаємо, то, дамо їй передивитися, то вона скаже, що тут неправильно, тут бізити, ні. тут цього забагато тут цього. Но, а, діти, а, а діти допомагають насамперед ідеями. Вони весь час щось там дивляться, щось підказують, ні. весь час дуже натурально і, і природно чудять, для того, аби можна було потім про це зробити файні висновки і сказати. А потім вже маю цілу команду підтримки. Я їх називаю мої лампочки. Хтось там дивиться, чи в мене сорочка добре попрасована, хтось дивиться там, чи зачіска нормально, чи якісь такі моменти технічні. І файно воно бо це тішить, бо сам я сам лише вчуся, зрозумів, що я в цьому дитина. Ні. Але коли вже є так більше хлопців і дівчат які допомагають, то тоді легко. Угу. Поза кадром я вас питала, чи приносить прибуток така діяльність? Ну так, я вже хочу собі купити третю машину тепер. Ну Ну є вже є якась монетизація в Ютубі, там за відомим механізмом. І, і я маю мрію. Я маю мрію, бо є, є таких купа соціальних проєктів, також які вже деякі пробуємо реалізовувати, а є деякі, які вже які, які лише в ідеї. Хотіли б це робити для мене. Також є прикладом один отець Адам Шустак в Польщі, ну, і він вже раніше має свій канал священик. Такий священник ненормальний, що я біля нього виглядаю як спокійний чоловік. І він, власне, вже має дуже непоганий прибуток із каналу. Він про це завжди говорить. І вони, наприклад, недавно зняли серіал, такий файний серіал художній на тематику духовну, на тематику на розвитку взагалі. І саморозвитку, і ну, наскільки я чув, бо ще його не бачив, що досить має успіх непоганий, і, і, і потім там вони інші речі роблять недавно їздили десь у Африку, також ліки відвозили там, потребуючим, також і, і, і включаючи і ці кошти. Ну і в мене десь є мрія, така не знаю, у далекому майбутньому, ну, може не такому далекому, власне, щось аби аби могти робити, чи допомогти комусь чи щось робити для села, для нашої спільноти із цього фонду. То дай Боже. Угу. А яка реакція у ваших колег в інших священнослужителів? Хтось, можливо, засуджує, хтось підтримує. І чим ви просили дозволу у єпископа? Очевидно, бо такі справи, взагалі, які стосуються більших масштабів, то завжди важлива аби була така синхронізація з єпископом. Ні, то тобто, аби був якийсь контроль, аби тебе не занесло в певних питаннях то, наприклад, перша реакція була у нашого єпископа Мілана. Мені сподобалося, коли за це перше відео про Пасха скасовується. То він каже, ну ти знаєш, Тарас, я дивився непоганеньке, непоганеньке. Але як на мене, то задовге, бо там щось було 20 чимось хвилин чи 28 хвилин. Та як на мене то задов... але, я, каже, але цікаво, люди дивляться. Люди дивляться, ні? то, то ну, мусив у нього благословіння просити. Він давно вже казав, що давайте що такого робимо, ні? бо треба, треба залазити ще більше в інтернет, бо ну, О, самі сидимо, не, самі слухаємо. Ну, а, а інші священники, ну, підтримують, ну, тішаться. Спочатку відео завжди мені висилав там один наш декан весь час, що там дивися, а ми тебе дивимося всією сім'єю. Ні, У нас вже традиція зранку кава не смакує, якщо не дивимося там тараса із його якимись там роликами смішними три хвилинами. Ну і так загально підтримують. А критикують? Взагалі є критика? Ну є, але але та делікатна. І то і я так часто ну, я, я намагаюся так говорити більш-менш, аби нікого занадто не дочіпати, то, то, то і не маю. Критики негативної. Я маю хіба критику якусь таку добру, там, там, що там ти вже занадто зазнався, або там ти вже там занадто Дуже добра критика заговорився, або там ти там одного разу я похоронив одну вчительку свою, а виявляється, вона жива. ще я швиденько мусив відео знімати з інтернету і перемонтувати перемонтувати, аби завантажити нормально. Ну, то якщо не враховувати таких нюансів, то в принципі критики немає. Давайте зараз обговоримо якісь організаційні моменти, тому що зазвичай у людей така думка, що над такими навіть простими відео працює ціла команда. Ви поза кадром мені сказали, що монтуєте, самі знімаєте, самі розкажіть, як це відбувається. Ну, у нас є таке правило вдома, що ми намагаємося в телефонах сидіти так, а, а, аби діти не бачили, тобто, не, не в дітей на очах. Очевидно, це територія ні, це спальня, територія без телефона — це кухня. Ну і так більш-менш, аби діти не бачили, то намагаюся мунтувати, знімати так, аби не шкодило їм, ні? Тобто, аби не забирати від них часу. Наприклад, діти в садочку, діти в школі, тоді я йду собі десь тихенько знімати швиденько, десь на дрічку, десь там, поки дурачуся. А відтак вже намагаєшся змонтувати і виставити відео, коли також не вживаю спати, тобто аби не бачили. І це якось так виходить натурально вже протягом дня, що ти, ти не помічаєш. Тобто ти тихенько собі стабільно по графіку не помічаєш і, і, і нікому не шкодить сім'ї. Знімаєте ви надзвичайний телефон, монтуєте також у телефоні, за допомогою яких програм, можливо, як? За допомогою програми, котрі є безкоштовні у плеймаркеті, береш, стягаєш і монтуєш. Насправді є величезний вибір, програм, за які навіть не треба платити, ти собі це робиш. І, ну, добре би було пройти спочатку якісь курси, бо ну, є тепер у мене друзі, які цим займаються більш професійно. І мені там, дали останнім часом купу підказок. Скільки мені дали підказок, що треба буде два місяці там, щось робити і переробляти. Але разом з тим виявляється дуже проста справа. Не треба мати ніякої ні освіту, нічого береш, робиш, знімаєш, ліпиш. Тепер якраз брат мій учиться, щось такого хоче робити якийсь свій канал там по, по біганині, uh -huh. по лісах і річках, то, то каже, що не є складно. А де зазвичай знімаєте? Ну, спочатку це було, коли був карантин, не можна було нікуди, йти, то це було з двір. Казала мені одна жінка, що той старас, напевно, дуже багато подорожує, бо такі всякі різні фони вибирає. А то я порахував, що було майже 20 чимось фонів лише у дворі. Не? Там камінь цікавий, там бетон, там гілля, там якісь там ще хаща. Там, і, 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 та, і все було у дворі. Але потім щось мені стало: нудно ну, у дворі карантин як такий завершився. То ми то я вже ходив в хору ми живемо в шикарних горах, шкода, погода не дозволяє показати зараз. Ні? І казкові краєвиди, казкові річки. Просто і ти куди не підеш, то всюди є файний фон. Як казав колись Шишкін, художник, що в, ми живемо в такій країні, що будь-який куточок це картина. Так що лише встигай обертати штатив і придумай, що говорити. Угу. Як вибираєте теми, про що взагалі зазвичай розповідаєте? Ну, з цим мені просто, бо ми одразу з дружиною собі утрясли такий механізм відносно цих відео щоденних, що кожен день має свою тематику. А коли має свою тематику, то не є так важко придумати, про що говориш. Там, понеділок це Слово Боже, вівторок це цікаві спостереження, четвер цитата від святих або від великих людей. Середа, перепрошую, четвер, це вчимося від дітей, п'ятниця – «Цікаві цікавий фільм або книга, і субота це вчимося від старших. Тобто, в неділю ви не знімаєте? Намагаюся не знімати. В принципі, можна би було. Робити на неділю, не було б це тяжко, але спочатку ми навіть і на суботу не робили. І субота була вільна, але потім, власне, слухачі і глядачі казали, що треба, то ми все ж таки зробили. Угу. Розкажіть, будь ласка, ще які плани на майбутнє? Ось ви казали про якісь соціальні проекти. Mm -hmm. ну, цікаво, наприклад, останньо ми обговорювали з друзями таку ідею. Наприклад, там є в нас один ва Василь. Вася вони його всі кажуть в селі. Він неповносправний і живе у хаті від, від своєї бабці, і виникла така ідея, щоб запропонувати між іншим, бо треба йому і хату поштукатурити, там, замінити дах. Він така смішна хата вже більше 50 років має. А Василь такий, ну добрак, ну, але але немає ні родини, нікого, хто б за ним дивився. Ну, зробити, спробувати зробити, наприклад, такий коротенький відеосюжет про нього. Вже дивіться, я такий Василь, я така хата, хто би хотів допомогти, якось там збираємося на купу, ні, і потім будемо робити наступні сюжети, як там хату штукатуримо, мені, як там перекриваємо там цей смішний дах, як комен, аби не впав, не ставимо на місце. То спробуємо, ні. Таке зробити. Потім, наприклад, є, є ідея зробити короткий опис кожної книги Біблії. Не? От ви знаєте, про що йдеться у книзі Рут? Не? не знаєте. О, А, а там є на Ютубі. у каналі. Дивитися, три хвилини вам роз'яснили. Цікаво, подивитися, легко зорієнтуватися, чи до прочитання, чи після прочитання з якимись картинками. Але вже бачу, що потребую якихось курсів, не знаю, може би хтось підказав. Ні? Якихось добрих курсів, Бо, аби підтягнути, чи по монтажу, чи по, по тому, як робити подібні речення, аби це було цікаво, аби це не було просто ти лише у форматі блогу, ти там сидиш в кінці кінців, які б у тебе файні очі не були, ти набридаєш своїм обличчям, то, аби, вже, аби розвиватися. Ну і ще декілька таких ідей, власне, аби робити їх як окремими чи плейлистами чи окремими просто групами. У своєму каналі ось ви сказали поза кадром, що дуже любите говорити, але формат цих відео дуже короткий. Як ви себе контролюєте, як триває підготовка, можливо, до самої зйомки? Угу. Ну, в основному дам беру іглу, і себе іглою колю колі у аби якось аби вижити. Ну контролюю себе, намагаюся стримуватися, аби не говорити занадто. Або потім відходжу у цих відео, маю вже суботні, маю такі проповіді на Євангеліє вільне, бо і не всі мають можливість нормально до, до, до храму йти ніколи, чи є хвороба або що. І, і просто навіть деякі звичайни казали, що їм допомагає також, коли готується до проповіді, то там вже я відтягуюся, там вже може бути рекорд має 46 хвилин, одне таке відео відеопроповідь. Ну, і, і стараюся виговорюватися поза кадром, не? Або, або після того, або перед тим, чи вже потім там, бо маю друга, отця Юрія в Ужгороді, котрий мене. І перед епіскопом цензорить, тобто він так дивиться, аби мене не занесло у зайві боки, то з ним потім обговорюємо, що було добре, що, що ні. Тобто знаходжу інші можливості, де би говорити і виговоритися. А ви поза не поза кадром навіть вже а тут сказали, що ваша жінка це головний критик. Вона вам завжди допоможе, завжди підскаже, де помилка або щось таке. А хтось із священнослужителів чи перевіряє ці всі ролики, чи контролює? Ну цей отець Юрій, про якого кажу, він префект семінарії, то, то він, він цікавий, що він має, має файний смак натуральний і, і естетичний, і до того, що купа разів він мені говорить, що там ти перегнув палку, там не допрацював. Ні. А там було, там було цікаво, слухай, в такому жанрі треба буде рухатися. Ні. Там, ну, одним словом, що навіть технічно він мені допомагає, і, і, ну, і, і з ним легше. То, а, а інших там ще маю декілька священників, що я їм кидаю, і я попередив, що десь бачите, що щось не так, то маєте бути. Червоним алярмом, що треба щось зробити. Угу. А чи взагалі знаєте у світі когось, хто займається таким самим, саме священнослужителів? Ну на насамперед, цей польський священник Адам Шустак, то в нього є. Я від нього почерпнув цю ідею, у нього це називається Вставакі польське. Тобто, буквально він з вставанням. Ні? Я йому писав, що чи, чи, там не, не забороняєш формат позичити, але він такий зайнятий у своїх біганинах, що навіть не відповів до кінця. І, але я там знайшов, як з ним зв'язатися на Україні, наприклад, цим займається Падре Серж. Також ми тепер маємо з ним спільний проект на, на Великий Піст, Уже домовилися. І отець Роман Демуш, але він більше у Інстаграмі, а на Ютуб. То є вже, слава Богу, є більше священників. Ну, це, це з тих, які я знаю греко-католицьких. Бачу там з'явився також у Ютубі Білорус, один священник. По-моєму, батюшка Тветіт, називається канал. І, і також дуже цікаві, там робить різні такі експерименти. І, і, і непогано в нього виходить, але я сам дивлюся, мені подобається ну, в інакшому форматі. Одним словом, слава Богу, вже купа хлопців залізають. Власне, аби показати, що священики це не є е, хтось там такий сердитий, бородатий десь там за у кущах і там невідомо що робить. Ні, ну спокійно, так ми самі даємося YouTube, ми самі користаємося. І як файно є, коли маєш можливість не показати, чи, чи когось не надихнути е, через такий спосіб. Угу. І давайте наостанок взагалі розкажіть нам, як ви стали священнослужителем. Взагалі, коли це сталося? Де, можливо, в яких храмах ви є? Угу. Так, допомогли мені. Я взагалі не хотів бути священником, У мене батько священник, у мене дід священник, Я хотів бути архітектором, а потім фермером. Бо і люблю м'ясо, і люблю працювати з худобою, з землею, а потім мені Бог каже, давай так, я. Так зроблю, що ти будеш і фермером, і архітектором, і, і все на світі. А я кажу, як? Ну він каже, ну давай священником. Ми поїхали були на, на, на такий файний з'їзд молоді в Бороніві, Не пам'ятаю, який рік, десь, 2001 чи 2000 то там була тема покликання. Власне, аби розібратися, до, до чого ти маєш і аби це розвивати. І дуже, і дуже цікаво, там з нами працювали, ну файна була програма насичена, молоді було просто тьма. І тоді я і, і мій колега, оцей, власне, який за мною слідкує, він потім вчився в Італії. То ми тоді якось настільки яскраво і потужно зрозуміли, що хай фермерством займається хтось інший, архітекторами також, хай будуть люди компетентні, а, а, а ти будь священником. Не? І якось так настільки зрозумів, слухай, справді я хочу бути. Ну, і хочу бути, Але потім мене питалися: слухай, ти так любиш там ці всі махання кадилом, там, ці всі рухи? То я кажу, може, з кадилом не занадто, але мені подобається Євангеліє, це що ця добра звістка. Що Ісус помер за наші гріхи, і я це зрозумію, і це, це реально змінило моє життя. І я хочу про це говорити іншим. Не? Я хочу про це розказувати іншим. Ну і тому я став священником і поки що не жалію. Якраз тепер цього року 10 років буде вже, якщо все є ним. Ну і і тішуся, бо роблю справу, яку дуже люблю. Ня яка пов'язана з спільнотою у діловому в Костелівці, з таборами, з працею з людьми живими. Ні, коли бачиш, коли маєш можливість не працювати з людськими серцями, впливати, допомагати, змінюватися, коли допомагаєш сім'ям, котрі там розсипаються, триматися купені і розвиватися, то беру, беру, дякую вам дуже гарно за цю розмову, за те, що прийняли нас у гості. І можливо наостанок нашим глядачам побажаєте щось. Ну Що вам бажаю, як в як нас прийнято у Ютубі, підписуватися на канал? очевидно, не? і Ну і Бажаю бажаю справді тішитися життю, бо одного разу ми і були на екскурсії в Будапешті, і екскурсовод окремо мене відвела, була наша група з України і каже: чому українці такі сумні? Так рідко посміхаються. Я потім часто це питання: власне, чому українці такі сумні? То то сумнівно, бо знаємо, які в нас обставини, і війна триває, і, і, і економічна ситуація інша. Але разом з тим ну, важливо є не забувати, ні, що все ж таки ну, маємо багато радості, маємо чим тішитися, маємо з чого почерпнути. Тому запрошую, якби, вміти переключатися, вміти подивитися на, на життя, яке триває і яке є файним, а, аби тішитися цим життям, аби тішитися тим, власне, що нам дає Господь, тішитися. Одні одними, ну і всіма дарами, які маємо. То хіба так? Дякую гарно за розмову. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні із священником-блогером, паном Тарасом Бровдієм. Я з вами прощаюся до наступної програми. Бережіть себе і нехай все буде добре.